Чижмар Юрій, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні колеги, зрозуміло, що електронні комунікації потребують сьогодні приведення до тих стандартів, які існують у Європі. Але разом з тим, показуючи, наприклад, Європи, ми повинні брати за основу їхнє ставлення до власних конституцій, які є гарантом дотримання прав і свобод кожного громадянина. І жодна державна установа в Європі, на яку ми сьогодні показуємо як приклад, не дозволить собі прийняти ті повноваження, які за конституцією їй не належні. І тому в даному законі, коли ми прописуємо, що повноваження щодо призначення керівників цього органу центральної виконавчої влади є за президентом, це є порушення нашої чинної конституції, яку ми повинні поважати як основний закон, де прописані всі основи української демократії, свободи і незалежності. Сьогодні ми хочемо розглянути законопроект, в якому передаємо президенту невластиві йому повноваження, адже Конституція України чітко визначає ті норми або ті повноваження, які належать президенту, і жодних інших законами ми не можемо впроваджувати. Тому фракція Радикальної партії не буде підтримувати цей законопроект, поважаючи чинну Конституцію України і вважаючи, що саме дотримання Конституції України може навести в країні лад і порядок. Дякую за увагу. Дякую вам.